Я в дубовому і буковому лісі переміжку. Чисто розбитий, голодний, мокрий. Без грибів. На грибах я заробляю. Заробітку буде ноль. Навіть хліба не буде на що купити. Ліс пустий. Дощі пішли, опеньки розмокли. Продати нема кому. Як то кажуть, повний капут. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дайте мені кусок хліба. Всім дякую.